Бажаю здоров'я. Привіт, привіт. Вітаю. У нас сьогодні дуже позитивне відео. Я зараз у гостях Black Raven, зі мною командир взвода Ed та пілот Amazon. І чого сьогодні такий гарний день? Тому що нарешті до нас прийшли 200 дронів камікадзе, на які ми з вами збирали кошти. Це далекобійні дрони, і всі 200 штук, вони вже тут. Їх тут трошки ми вилежили, а тут дуже багато коробок. Все показувати, викладувати не будемо, бо це займе дуже багато часу. Але, як ви бачите, все прийшло і все вже у хлопців. І просто у всіх радість, тому що, крім того, що дрони, сьогодні у нас така погода, можна весняна, плюс 12 градусів, сонце. І просто зараз хлопці будуть займатися саме цими дронами. І Ed зараз нам розповість, що це за дрони. Він вже їх подивився, покрутив, і він вже знає їх технічні всі характеристики. Все зараз розповість, то не перемикаємось. Шановні українці, бажаємо всім міцного здоров'я. Підрозділ Black Raven 93-ї бригади «Холодний Яр» вітає всіх з теплим днем. І цей день такий теплий, тому що ми отримали сьогодні 200 ескадронів. Ці дрони будуть нищити ворога на Бахмутському напрямку. Це саме тут, в цьому дроні, вже є такі дорогі деталі, які дозволять нам летіти на 30 кілометрів, нищити гармати, нищити міномети і все, що заважає нашій піхоті. Будемо допомагати знищувати ворога. Ворог ще не знає, що ми скоро, та вже завтра, будемо залітати до них в тил, тому що цей дрон вже налаштований, вже зараз його можна під'єднувати до акумулятора і летіти. Не треба сюди вже ніяких доп робіт по цьому дрону, він вже готовий. І нам потрібні такі дрони, тому що ми ще довго їх налаштовуємо, а так це вже приїхав дрон, в якому все є. Як кажуть, там пінку здуйте і летіть. Дякую всім, хто допомагав на зборах цих дронів. Будемо очікувати ще партії, будемо нищити ворога. Слава Україні, героям слава! Ще хочу додати, наразі ми працюємо також гарними дуже дронами, яких боїться Русня, але ці дрони ще потужніші. Та завдяки вам, вашим донатам, допомоги Мотолайв, ми ще будемо літати далі, ще більш будемо вражати техніку російську, гармати, міномети, все будемо нищити. Тому дякую вам за допомогу, все буде Україна. Також хочу нагадати, що зараз йде бригадний великий збір на квадроцикли, на багі, на окопний реп, який допоможе хлопцям швидше добиратись до позиції, коли грязюка, як зараз, захищатись від ворожих дронів за допомогою РЕБу. Та частина цих квадроциклів і багі піде на наш підрозділ Black Raven, тому долучаємось до загального великого збіру 93-ї бригади. Ну, я хочу подякувати усім, хто долучався до збору на 200 дронів камікадзе для підрозділу Black Raven 93-ї окремої механізованої бригади. Ми це зробили. І, як бачите, все, що ми задумуємо, все, що нам потрібно, ми завдяки тільки вам це робимо. Бо тільки разом ми прийдемо до перемоги. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін? Гандон!